Перша половина дня виборів президента на 32-му окрузі пройшла злагоджена. Незначна затримка з відкриттям була лише на одній дільниці. Так оцінює голосування на окрузі голова комісії Юрій Бабенко. День почався нормально, всі дільниці відкрилися. Єдине, там була технічна замінка по 121-661 дільниці. Вийшла зі строю архтехніка, на якій печатали документи, відкрилися там з опозданням в 10 хвилин. На 11 часов проголосувало 20,93% избирателей. Окружная комиссия сейчас, получается, кураторы свои дільниці обзванивают, собирают данные, информацию. И половина находится здесь, половина находится на участках, ездят по участкам, смотрят, чтобы все проходило нормально. Окрім членів окружної комісії, в тервиборчкомі працюють і довірені особи кандидатів у президенти України. Моя поява на саме тут зумовлена саме дотриманням виборчого законодавства. Можу констатувати, що діяльність проводиться виключно в розрізі діючого законодавства, жодних порушень не виявлено. Також звідомив мені інформацію, на дільничих виборчих комісіях даного округу правопорушення хоча і виявляють, але вони є незначними, вони є виключно технічними. Йдуть до тервиборчкому зі скаргами люди, які не знайшли себе у списках виборців, а відтак не змогли проголосувати. Прийшов голосувати, як всі громадяни, хотів використовуватися правом конституційним. І на виборчій дільниці провірили всі списки. Немає ні будинку зареєстрованого, не існує у списках, ні фамілій наших. Комісія сказала, що треба поїхати до Леоніда Бородіча 3, в суді взяти якийсь відкріпний талон або якийсь документ, і можна проголосувати. Я приїхав, суддя каже, що за два дні можна було составити таку заяву. Це тільки в другому турі, саме найліпший випадок. Але мій кандидат може до другого туру не дійти, правда, ні? Хотілося б підтримати людину, і якщо, я думаю, такі люди, як я, не один в нашій країні, можливо, якісь переміни і будуть. На жаль, такі випадки, коли виборці не можуть знайти себе у списках, не поодинокі на дільницях. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.